Здебург не висуватиме надмірних вимог до прийому в українській столиці. Виявилося, що райдер-виконавця дуже скромний, як для зірки світового рівня. Кріс Дебург вперше за останні 15 років виступить у Києві з єдиним сольним концертом на підтримку нового альбому «Moonfleet and Other Stories». Але, незважаючи на зірковий статус, виконавець залишився невибагливим до української столиці. Виявляється, автор «Lady in Red» є прихильником помірного комфорту. Для себе та своїх музикантів Дебург попросив окремі комфортабельні готельні номери із кондиціонером. Закулісна гримерка обов'язково має бути просторою. Під час виступу співак замовить до неї фруктове асорті – чай з медом та лимоном, а також мінеральну воду. У ході концерту Дебургу та його команді знадобиться декілька рушників та рідке мило. Втім, мати доступ до засобів гігієни за умовами райдера повинні лише музиканти. Щодо їжі, то ніяких спеціальних вимог від зірки не надходило. Нагадаємо, концерт Кріса Дебурга відбудеться в Києві 21 травня о 19:00.